екс-головнокомандувач, тепер посол в Великій Британії Валерій Залужний сказав, що лише в крайньому якомусь разі і в крайній необхідності потрібно знижувати мобілізаційний вік 18-25 років, тому що це є майбутнє країни. Як ви вважаєте, чи зараз є це крайня межа, крайні потреба саме знижувати мобілізаційний вік, тому що ну дуже багато лунає різних заяв, і в тому числі від наших чиновників. Ну, мені важко коментувати цю тему щодо мобілізації мобілізаційного віку, оскільки я сам зараз не в окопах, тому якщо я зараз скажу, що така потреба є, то глядачі скажуть, чого ж ти сам зараз на фронті, якщо ти до цього закликаєш. Чого ми повинні відправляти там своїх дітей у віці там у 20 років на фронт, коли ховаються ті, котрим 30, 35, 40 і так далі. Але ну, досвід військових дій свідчить про те, що в принципі 50+ і під 60 це не той контингент, який може ефективно воювати. І про це кажуть військові. Тобто фронт наразі потребує більш молодих військовослужбовців, більш молодих мобілізованих. Про це кажуть військові. Тобто і в такому дусі очевидно треба буде ухвалювати рішення. Пане Денисе, що говорити от безпосередньо про лінію бойового зіткнення і про вугледарський напрямок? Прекрасно знаємо ситуацію, яка непроста, є на цьому плацдармі. Хотів би запитатися, як вважаєте подальші, який буде розвиток і наступальний потенціал ворога? Чи все ж таки вони зараз зупиняться для того, аби перегрупуватися, щось докомплектувати, тому що втрати там просто... Ну, знову ж таки, ми завжди говоримо про втрати росіян, вони просто неспівмірні з логікою якоїсь, так, наступальною. Але ж ніхто там не зважає на ті втрати. І все ж таки, чого очікувати на цьому напрямку? Це буде далі Курахів, Покровськ, чи зараз буде якась пауза? І як це впливатиме в осінній період, коли Грязюка, Багнюка і тому, в першу чергу, техніку важко буде використовувати? Ну, їхня тактика на сьогоднішній день полягає таким чином, що вони роблять ставку на піхоту як на основний ресурс, створюють піхотні штурми, хоча ми бачимо, що на тому ж Курахівському напрямку, на тому ж Вугледарському напрямку вони використовують активну броньовану техніку для того, щоб прочавлювати нашу оборону. Але піхотні штурми ніхто не скасовував, тому вони готові платити за ці 500, 600, 700 метрів. Вони готові платити кров'ю своїх солдатів, які наступають під підкриттям коригованих авіаційних бомб. Тому саме така тактика в них зараз і є. Просочуватися, оточені, напівоточені, таким чином змушувати нас відступати. Якщо ми кажемо про вугледарський напрямок, то вони будуть готуватися наступати на Богоявленку. Це селище північніше від Вугледару, тому я не думаю, що вони будуть там зупинятися, перегруповуватися, поповнюватися. Вони будуть намагатися далі наступати. Оскільки для них є завдання просування в Донецькій області, а крім того, подальше просування біля Вугледару і в районі Вугледару, вони створюють додаткове навантаження, додатковий тиск на Курахове. І Курахове – це, очевидно, буде їхня наступна ціль. Тобто з боку Вугледара може бути наступ в бік Курахово і з боку так званої Невельської кишені, яку вони зараз будуть намагатися зачинити, закрити її. Це на півдні, на південному фланзі Покровського виступу. Трикутник Невельський, Галицинівка, Красногорівка. Ці населені пункти вже, в принципі, захоплені ворогом. Але я кажу для географічної прив'язки. Там вони далі будуть наступати, будуть намагатися звідти витіснити наші війська. Тому Курахово в них наступна ціль, судячи з усього. Друга важлива ціль для них – Селідове, оскільки захоплення Селідове в них відкриває наступ, можливість наступу вже на Покровськ безпосередньо. Оскільки в Селідовому є терикони, з допомогою цих териконів вони можуть контролювати підступи до Покровська. Ну і відповідно ми теж можемо їх контролювати, тобто стримувати, значить, з допомогою цих тактичних висот, стримувати наступ Збройних сил Російської Федерації. Тому, очевидно, буде така послідовність, але саме послідовність. Тобто одночасно вони навряд чи зможуть наступати однаково ефективно і так інтенсивно на цих напрямках. Пане Денисе, ми зараз сказали про східний напрямок, а власне зараз є і просування ворога на Харківщина, Луганщина, так? І це є доріжки Оскіл. Наскільки це загрозлива ситуація? Тому що от, ми розуміємо, так, що головний епіцентр – це Вугледар, Курахів,
Курахово, Покровськ, але там також вони просуваються. Я так розумію, окупаційні війська знайшли якісь слабші, не слабі, а слабші місця, тому що лінія фронту в понад 1400 кілометрів не може бути рівномірною. І, відповідно, вони тиснуть. І от, власне, вихід до річки Оскіл, наскільки він небезпечний? Ну, він розтинає наш плацдарм на відповідному березі річці Оскіл на дві частини і створює передумови для просування Дікупінська. Так, безумовно, це в контексті їхніх наступальних планів Донецької області. Донецької області. Тобто Куп'янськ – це логістика на північ Донецької області, це Слов'янськ-Краматорськ. Так само і наступ на Лиманському напрямку – це безпосередньо загроза для північної області, північної частини Донецької області. Це, знову ж таки, Слов'янськ-Краматорськ, Слов'янсько-Краматорська агломерація. Через те це для них має військове значення так само. Ну і військово-політичне, оскільки Куп'янськ, ми пам'ятаємо, ми відвоювали у них, звільнили його під час наших наступальних дій у 22-му році восени. Пане Донець, власне, що говорити про, от я згадував, поки в нас були проблеми зі зв'язком, про Єнса Столтенберга вже в статусі екс-очільника, екс-генсека НАТО. Він сказав, що Україну можуть прийняти в НАТО. І він там роздумував про обмеження 5 статті, наводив приклад і Німеччину, коли вона вступала в Альянс. Наскільки це реально? Наскільки це просто слова, або наскільки це можна справді втілити в фізично, що Україна стане членом НАТО? Ну, цікаво слухати високопосадовців у з приставкою «екс». Вони відкривають дуже багато таких, знаєте, покоїв. Вони стають рішучіші, правда? Стають рішучіші, коли не впливають на процес. Так, да, вони більш такі відкриті, більш рішучі і кажуть про те, що може бути, чого бути не може. Але тут треба зазначити, що в принципі взагалі ухвалення приєднання будь-якої країни до НАТО – це суто політичний процес, суто політичне рішення. Якщо зійдуться політичні зірки, все можливо. Про що каже Столтенберг і про що зараз взагалі йдеться розмова на Заході? Це варіант ФРН середини 50-х років. Тобто Західна Німеччина була прийнята до НАТО, а Східна Німеччина, НДР, була залишена в радянському таборі із перспективою можливого з'єднання. Ну, власне, з'єднання відбулося, коли, знову ж таки, підійшло до цього часу. Ми знаємо історію Німеччини в цьому плані. Тому може бути такий варіант, що у разі, якщо ми перестанемо намагатися повернути собі території, які є на сьогоднішній день тимчасово окупованим Російською Федерацією, то може початися процес щодо приєднання, щодо обговорення, скажімо так, навіть, да, умов приєднання України до НАТО. Але це дуже складна історія, оскільки по-перше, Угорщина, є Словаччина, є Туреччина. Є, зрештою, ситуація в нашій країні, чи будемо ми готові відмовитися хоча б тимчасово від території, які зараз захоплені ворогом, заради того, щоб приєднатися до НАТО. Велике буде питання до наших військових, які зараз проливають свою кров для того, щоб відвоювати ці території. Тому на словах теоретично це можливо. На практиці це дуже багато, скажімо так, і умов, і обмежень, і застережень, і таке інше. Пане Денисе, найближча важлива дата, напевне, так? Це 12 жовтня, коли має відбутися з'їзд партнерів на базі Рамштайн, Сполучених Штатів Америки в Німеччині. Відповідно, там мають бути глави країн-партнерів, в тому числі Джо Байден. І багато хто каже, що саме в останній місці свого правління Байден може зробити якісь рішучіші кроки, ніж раніше. Чи слід очікувати якихось серйозних кроків для України на цьому з'їзді? Очікувати можна, оскільки сама по собі присутність Байдена, президента США на Рамштайні, це є прецедентом. Рамштайн не є платформою для ухвалення рішень, ми це знаємо. На Рамштайні зазвичай імплементуються рішення, які раніше були ухвалені. Але якщо там буде Байден, то очевидно певних заяв нам варто чекати. Не знаю, наскільки на рахунок НАТО там може бути щось сказане. Але давайте ми пошлемося знову ж таки на Марка Рюте, котрий анонсував можливі ухвалені рішення щодо дозволів бити по території Російської Федерації західними ракетами. Тому цілком можливо якісь речі ми можемо і почути на цьому Рамштайні.